Дозвольте представити, Наталія Карпець, терапевт Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2, завітала до нашої ранкової студії. Доброго ранку, вам дякую, що знайшли час. І перше запитання, воно буде від наших телеглядачів, воно найпростіше, в той же час найскладніше. Чому виникають онкологічні захворювання, чому виникає рак? Будь ласка, вам слово. Онкозахворювання, взагалі виникнення онкозахворювань поділяється на декілька видів. Це як і спадковість, так і вірусної етіології можуть розвиватися онкозахворювання. Так і багато є якби напрямків невизначеності, тому чому саме виникають онкозахворювання. Чи можна визначити, хто знаходиться в групі ризику? Які є оці групи ризику або фактор? Для кожного захворювання є свої окремі фактори ризику. Наприклад, для захворювань раку шкіри, приведемо такий приклад, є дуже часто випадання прямих сонячних променів, сонячна радіація, тобто засмага – це не так вже й корисно, як зараз популярно бути мати засмагу, тому це не дуже корисно, адже в майбутньому це може призвести до раку шкіри. Також відвідування солярів також має негативний вплив на нашу шкіру. А ще які, можливо, групи? Групи ризику є багато захворювань. Десь працює на якомусь, на така за фахом, робота на підприємстві, де от можна захворіти раком. Це запитання теж від наших телеглядачів. Чи є, може, якісь шкідливі хвороби, от такі фактори, чи впливають? Хворі, наприклад, на хронічні захворювання легень, хронічні бронхіти, бронхіальні астми. Також вони є такою етіологією, тобто виникнення, коли там пилової або на різних підприємствах, там, де є метали, пиль, вони є факторами до розвитку онкозахворювання. Також, що стосовно захворювань, наприклад, рак шлунка, він починає своє, якби, закладка своїх таких негативних моментів з наших частих гастритів. Гастрит, він в майбутньому може спричинити розвиток виразкової хвороби шлунка чи 12-перстної кишки, в результаті чого відбувається зміна структури слизової оболонки, і це може призвести до раку шлунка або 12-палої кишки. Тому потрібно, якщо людина вже перехворіла, наприклад, на виразкову хворобу двостепалої кишки або шлунка, потрібно хоча б для себе, не для лікарів, а для себе, раз в рік проходити обстеження для того, щоб не потрапити до групи ризику захворювання на рак шлунка. Так, ми про профілактику теж трішечки згодом наприкінці нашої розмови поговоримо. Таке запитання теж від наших глядачів, що в якому віці найчастіше хворіють? От є, може, якісь вікові рамки, от хто більше ризикує захворіти і в якому віці? Чи ця хвороба, вона рік не обирає і не розрізняє? От ваша думка. Онкозахворювання, взагалі рік, вони, якби, окремий вік людей, вони це захворювання не вибирає, адже це стосується як дітей, так і дорослих. Просто для кожного віку характерна та чи інша патологія стосовно онкозахворювання. Наприклад, діти найчастіше хворіють на лейкемію або на онкозахворювання головного мозку. Більш дорослі люди віком від 18 до 30 років, вони хворіють на такі захворювання: чоловіки на рак яєчка, жінки на рак шийки матки і лімфоми. Це такі, якби, найбільш часто зустрічаємо онкопатології в цьому віці. Для більш старших людей від 30 там, до 60 до 70 років, це захворювання стосовно раку молочної залози, рака простати, прямої кишки. Просто якщо вчасно проходити профілактичні огляди, то всім цим захворюванням можна запобігти. Головне – вчасно з'явитися на прийом до лікаря. Щодо спадковості, от я знаю, що бувають такі випадки, що мама там хворіла ось раком, померла від раку, і от доньки бувають, переймаються, що можливо, і вони теж. От навіть випад можна згадати, коли Анджеліна Джолі, що відрізала собі, прибрала повністю молочні залози, тому що в неї по спадковості теж так у жінок було. От як в цьому плані? Спадковість також виграє велику роль в розвитку онкозахворювань, але для того, щоб запобігти тому ж самому раку молочної залози, потрібно щорічно проходити гінеколога. Тобто профілактичні огляди ніхто не виключає, і це саме головне для запобігання цьому. А взагалі кожна жінка, що стосовно молочної залози, кожна жінка повинна щомісячно проводити самоогляд.
Цей огляд проводиться на 10-12 день після менструації. Жінка повинна оглянути свою залозу в двох положеннях. Це перед дзеркалом подивитися, чи симетричні, чи не симетричні. Пропальпувати її, тобто такими натискаючими рухами, починаючи від зовнішнього квадрата, якщо умовно поділити ліву або праву молочну залозу на 4 квадратики, то починаємо із зовнішнього внутрішнього квадрата такими натисками пропальпувати. Якщо там будуть якісь ущільнення, буде зміна тканини, бажано звернутися до лікаря для дообстеження. Обстеження такі, як УЗД молочних залоз, якщо щось буде виявлено, якась інша патологія, тоді направляється на мамографію і на консультацію до онколога-мамолога. А я хотіла запитати, а як щодо харчування шкідливих звичок? Тому що в інтернеті раз у раз публікують список канцерогенних, наприклад, продуктів, що інколи страшно читати. Це, ну, цьому є місце вірити чи ні? От такі. Харчування, шкідливі звички мають місце всіх захворювань, так. Адже при будь-якому захворюванні потрібно дотримуватися здорового способу життя. Тобто потрібно, щоб було збалансоване харчування. Алкоголь також впливає дуже негативно на онкозахворювання, він підсилює дію онкогенів для того, що якби спричиняє подальший розвиток цих захворювань. Куріння також це небезпечно, адже курці вони є головними претендентами на рак легень і на рак ротової порожнини. Онкологи озвучують одну і ту ж думку, що рак виліковний, але на перших стадіях. От треба що? Це правда чи ні? І якщо він вилікований на перших стадіях, його потрібно виявляти. А виявляти це засоби профілактики. Да? От давайте ще раз про них нагадаємо нашим телеглядачам. І чи дійсно, що рак виліковний? Насправді, якщо вчасно звернутися, рак виліковний в більших випадках, але в зв'язку з тим, що в нас в Україні немає такої культури самозвернення пацієнта, коли щось починає турбувати. Як правило, таких маленьких дзвіночків, які подають посилання про те, що щось в організмі не так. Як правило, люди звертаються на більш тяжких стадіях, коли йде вже розповсюдження процесу, коли вже йдуть метастази. Але коли вже йдуть метастази, це більш тяжче вилікувати цих хворих, адже йде розповсюдження процесу по всьому організму. Ось, напевно, в тому і проблема, що ми виявляємо його вже на більш пізніх стадіях, і тому процес лікування він більш складніший. Запитання від телеглядачів. Онкомаркери. Що це таке? Чи дійсно вони допомагають виявити рак на ранніх стадіях? Онкомаркери – це дослідження, біохімічні дослідження. Для цього береться забор крові венозної і за допомогою аналізаторів визначаються онкомаркери. Онкомаркери, там є якби референтні значення, коли вони вважаються якби за норму. Якщо перевищують ці референтні значення, значить є якась можливість, тобто є уже онкопроцес. Потрібно дообстежитися і негайно розпочати лікування. Ну, то визначили ми на попередніх етапах, можливо. Яка профілактика, яке лікування може бути? Отож, що потрібно робити в цілях профілактики? Давайте підсумуємо нашу розмову, тому що думаю, що краще запобігти, чим потім рятуватися. Отож, давайте до всіх наших телеглядачів. І ще раз, ця тема завжди актуальна, наголосимо, що треба робити в цілях профілактики для того, щоб не піддатися онкологічним захворюванням. По-перше, хочу звернутися до людей, щоб кожна людина щорічно проходила профілактичні медичні огляди, які включають в себе флюорографічне обстеження легень, проходження гінеколога стосовно жінок, проходження проктолога стосовно чоловіків, здача загального аналізу крові, загального аналізу сечі. Адже такі основні клінічні аналізи нам дають можливість запідозрити те чи інше захворювання. І далі вже якби проводити діагностичні моменти стосовно якби вже наших даних результатів аналізу. Ну а стосовно профілактики, це потрібно здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, відмова від паління, відмова від алкоголя, підвищена активна фізична активність, це профілактичні щеплення, адже я вже говорила про те, що деякі онкозахворювання у нас викликаються вірусами. Наприклад, рак шийки матки, він доведено те, що він якби перед раковим фоном є папілома вірус людини. Якщо вчасно провести ці щеплення, можна запобігти майбутньому розвитку раку шийки матки. Так само вірусний гепатит Б, він є якби перед раковим фоном для захворювань печінки.
начебто нічого складного. Угу. Просто якщо цього дотримуватися, можна себе врятувати. Дякуємо вам, що ще раз наголосили, нагадали про цю хворобу, яка актуальна, на жаль, у всі часи, не лише сьогодні, 15 лютого. Дякую вам. Я нагадаю, що Наталія Карпець, терапевт, була у нас з центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Дякуємо вам. Гарного продовження дня.